Усе скоро настане знову. Скоро в масштабах Всесвіту. Та важко, довго в масштабах людини. Скільки потрібно часу, щоб виспатись? Доки не настане ранок. Не можна почати роботу, доки темно. Вночі не можна не спати. В цьому немає сенсу. Це час, коли можна відпочити. Навіть якщо ти не втомився, ти не почнеш роботу, доки природа не дасть тобі на це дозволу. Коли настане ранок, в тебе не буде часу на гарні сни. Вранці треба готуватися до роботи. А потім знову можна буде бачити сни. Усі хочуть бачити гарні сни. Вони допомагають Працюєш не для відпочинку. Ти відпочиваєш для того, щоб працювати. Бувала ще 3 вечір.
Як ти заснеш, покинуття, покинуття під лавкою, накриються китайкою, щоби щоб росло не боліло, ні головка, ні все тіло. Чуєш, як пішла ніч? Це означає, що сон має піти з нею. І почнеться ранок. Усе починається з ґрунту. Виростає з нього земля, матір усього живого. Але з ґрунту нічого не виросте, якщо не запліднити його. Батько той, хто дає землі сімена. Та про батька мало хто згадує, забувають про того, хто дає життя самій землі. А може, батькові й не потрібна ця увага. Подяка людей для нього не головна. Він робить те, що велить природа. Thank you.
Усе скоро настане знову. Скоро в масштабах Всесвіту. Та важко, довго в масштабах людини.